Змагання серед юнаків із самбо, присвячені Дню Соборності України, відбулись у спортзалі на вулиці Багрицького. У турніри взяли участь самбісти віком від 12 до 16 років. Для багатьох із них цей рік стане відправним. Уперше з'явиться можливість боротися за путівки на чемпіонати Європи та світу. Зараз, за словами тренерів, триває підготовка до відбіркових першостей України, тому кожен старт є важливою перевіркою сил. Если для 2003-2004 года рождения это ребята 15-16-летнего возраста, для них это является одним из этапов подготовки к чемпионату Украины, который состоится, вернее, сначала Кубок Украины, который состоится в апреле месяце, ну и далее чемпионат Украины, который является отборочным на чемпионат Европы. Для более молодого поколения, 5-6 года рождения, у них будет тоже, это тоже один из этапов подготовки, который подразумевает себе уже просмотр к чемпионату Украины среди младших юношей. Кубок Соборності традиційно проводить обласна федерація самбо. В організації займаються і розвитком спортивної інфраструктури. У планах на цей рік – реконструкція спортивного комплексу на вулиці Філатова. Ми готуємося до чемпіонату по юніорам в Херсоні з відбором на Європу. Ми провели по взрослих в Києві, ми зайняли чисте друге місце. Ми підвели підсумки, ті, що в нас в минулому році були. І наша федерація зайняла одне з ведучих місць по Україні. І ми зараз саме те, що на душі дуже приємно, готуємося в февралі місяці. Починається реконструкція нашого спортзала на Льдінці. Вже прийшли гроші, вже провели тендер. Займається УКС Одеської області, адміністрації.